Вона, коротше, знімала, так? Да? А потім перестала знімати. Ось так. О, блядь, я відділа. Знімай нашу дорогу. Маленькая страна. Тварин наші зараз будуть порти вітру цього. Сати. Сати, нахуй, на камеру чи не знімаєш, дебіла, тварин, може сати. Короче, через тебе все проїбало, то пізда тобі. Я казав, що ти забув, бо ти казав, що сьогодні так було. Так? Ну, це не вийде. Правильно. Добре вам сидіти, правда. Я маю в камеру дивитися на футбол. Гаш, так вильобує, правда? Давай. Я хочу, дебіло, голови зібрати, будь геть чого. Ну! Сука, що це? Гал, що баб пропилю, перегородку, біля прогулку пилю. Давай, розбирай, відстаєм, йдемо. Я так собі... Мачек! Сука, не чує. Я так чекаю мечах, такий. Єт! Давай. Давай,
Цього разу хоч камера фокусується, того разу було так погано. Половина тіньок, половина ні. Це буде другий тайм так само. Я кажу, наскільки на 5 секунд? Який костюм, Боже? Нам ще тільки костюми, щоб зробили на останній, щоб в останнє місце нормально так було, щоб мати. Ні, нам друге, кажуть, буде. Він того й нам і каже грати. О, як буде спонсор. Будем... Що? Абрам, будемо виходити, ставати на коліна. А я помню, блядь. На трещі, тоді я їх бігав, репетував. Ти дядько того разу чув? Ти дядько того разу кричав, що наші хвілани їбучі. А це що йде? Угу. Йо, Рудикар, я тебе зараз їбу, сука. Шариш чим? Він, що це він казав? Лохи чи що? Вони типу всі сходять, кричать лохи, лохи, Руди такий, що кричить Павло. Ти бачиш, як він далеко вибиває, проти вітру. Не, для них вітер майже встиг. Холодно, в лісі прикольніше. Але літом, літом прикольніше. Пішов покупався. Давай.
Ти бачив, як чувак з нами грав, кидав, як далеко. Аж на 11, блін. Походу. Все, кисі. Ставка не заходить. На 2-1, не лише наші програють. Ты чувак, я не вдиво. Что, кем сюда уже? Я чую, Веня, если ты что не дай. Довго тянув. Нет, похуй. Нет.
Це був гарний пас, якби серій вибив би. Зараз буде такий буде Карпати шептати. Диви, як біжить, Ставите на голки. Правда. Давай, давай!
Бо він в центрі нормально грає. Та била блістка. Це нічого, в другому таймі, думаю, краще буде забіжа. А йому пофіг. Хоче одразу перейти. Вітеричка так висукаєшся тут. Пройшов недалеко. Метрів 50-60. До річки. Три йобнутий. А скільки? Метрів 200. А звідси метрів 50-60, кажу. Яка різниця нахуй звідки? Та на м'яч біжи, блядь. У них труп, що ви не бачите на полі. Та з ноги його викинуть. Чувак. Чувак проти нас грав, як у нього на шиї. Я чувак такого, блядь. Він давай грав в зону, як розсадковано, зібався за нахуй, зараз хуярю, блядь. Як ви думаєте? Може, не одного разу чекаю. Ти так не казав. Кисель? Кавалерик? Тоді тут, так що мутай. Ага. Все хуя. Ти Киселя казав чи ну? Ти казав до Киселя клоун, закрийся, бо я тебе зараз хуя. І що я вам скажу? Чуєте, тут якраз труба і нічого не видно, що він лежить. А. Блять, то ти мав. Упустить, що дебіл? Не пускаєте. І що, труба пропаде нижче?
Це дебіл? Так, труба була над ним, як хтось вчитив. В смислі, як може бути труба над ним? Ти маєш, що труба, фіни лежали напроти труби, дебіл. Труба ж не паралельно вісить. Льоха від машкою такого з рук тяв тілюху, тоді його вигляну з хуярів зразу. Не буде, не буде. Ні, треба, але не буде. Бачимо машину оцінили, пан Черш. Ну. Мама? Ні, мама машина, Макс. Да? Замість Жигуля? Едік під моїм номером грає. Під твоїм, ну. Так він однаше дев'ятим грав, чи яким? Уня, що Едік вже світ грав у команді, але він під твоїм номером. Ну да. Перший раз грає під восьмі. Лунтик, не вичай,
Якби до нього ванні підбіг би. І це хлопці проти вітру. Сука. То ж сонця не було, як він промахнувся по мячу? Бачу, м'ячик ні разу не обернувся, коли летів. М'ячик, так летить рівно. Хай уйти, хто сінький. Мальчик того разу. Я, нормально. Мальчик того разу повнички тащив трохи. Та йо? Шкода, бля. Захрібляє, як повом проходить. Тільки в'їбався спиною, нахуй по піву. Давай, в'їби нахуй. Не віриш, блядь. Ого! Це він нахуй тільки переступив! Чого, блядь, там попарати? Звучить, як він розгородує, це нахуй, це нахуй говорить. Та він нічого там не зробив. Ти бачиш, як він високо прігає, він такий міський, прігає вище за них. Ваша
То що? Кажу ж, два дня побуде, але тільки не ногами. За два дня? Ні, набирається. Чого він не викачував? В смислі, від чого так? Він каже, що в нього будуть робити операції, бо для нього, блядь, мозі гні набираються. Куда? Бульки. А йопта. Там, коли така моя питання, не можна зранку ноги розбити. Він хоче по минулому на пари, блядь, і на цегельну. Йому треба до лікарів, щоб, блядь, рішити. Блядь, йому треба перестати пиздіти. Але не в мене, блядь. Треба перестати пиздіти, кажу. Чого? Кисірові казав, що в нього галік. Тому казав, що коліно, блядь. Хрипу він казав, що операції мали робити. Ну, блядь, і твій закон, блядь. Йому просто стиде. Йому просто стиде сказати, блядь, що дитя буде не вміє грати, вона нахуй ходить на тренировки, а не звільнює. Кто? Каже, має злуз за гроші, каже, вийшов старший, мать забив голову. Ну? Каже, 400 гривень. Я кажу, а чого ти, каже, тут так нормально не граєш, не забиваєш? А він щось там сказав, ай, тут, а це, я тут мало граю. Каже, якби я більше грав, я б забивав. Come on!
Тепер буде 2-1, так? Ми насухаємо подарунок. Це пристав би додому, а того разу наші грали 10-х. Зараз буде 2 грати в цьому році. Оце запам'ятати, що це мають грати 2-3. Ні, я чого? Представляєш, що він на тренування зробить? Чого це жорстче? Він на 40-й хвилині вчити. А, ну. Але Едік сьогодні вже грає, то десь тримається. Він це пизди отримує, знає. Ну, бля! Ти нахуй кого заробляти, блядь? Украли, блядь, кислоти. Ой! Так він... в офсайті. Але ноги, блядь, хлопці. Мені важко. Який ти рот, блядь. Там ще підстрілував. О, у цей дед ще зліво, ти? Дед ще зліво, ти нас спалює. Сам виліє? Так. З'їбались нахуй звідси, а потім вийшню побачив, то вже не казав. А вийшню ж його в'їбав. Ні, не в'їбав, матюкав, піздєр. Хлопці, ви не видаєте можливо. Чина, добрий день. На футболі. На стадіоні. Дивлюся, зараз тобі я на собою тих домов 4 уроки. Ні, блядь, знімай, не можна. Заріг нахуєвав, я не можу зробити. Ти йди знімай, блядь, допіздівся нахуй. А кому ти так сказав? Чого? Давай, іди сюди! Хайманька, ти за лох, блядь. Ви, блядь, ти стоїш 3 метри, сука, помаши. Віталік, чому що до нього кажеш? Ей, червона картка. Дебіл. Красный зла, зла на дерьмо.
чому сталося? О, та це жалко. Скільки таке собі є, сука, стоїть? Безплатно нам. Спорим зараз 10-го зламає грипу. В грипу і жовто не дали, понімаєш, що ти хочеш. Я! Блядь, зразу помінялися. А ні, не поміняли. А того, що варто. Що, сука, блядь? Мені цікаво, якщо вони будуть весьмати, чи витися звук. Диви, де той стоїть, брефері. На асфальті, блядь. На асфальті. Оп, наш, чи на добрий день? Лев дуже без любви. Готовку нахуй, треба шевчі скривати, збіжиш не буде. Хлопці, що зараз буде перерва вже. Я можу посечити. Давай, короче, чувачі,